Ми наведемо порядок не лише в НАЗК, ми наведемо порядок в усій Україні, коли прийдемо до влади. Але перш ніж говорити про цей гадюшник, я хотів би подякувати рятувальникам і вогнеборцям. Із сюжету про ліквідацію пожежі почалася ваша передача. Ми пам'ятаємо, минулого тижня була велика негода, сотні знеструмлених сіл, і рятувальники були на передньому фронті боротьби з негодою. Сьогодні я брав участь в акціях шанування чорнобильців. Так от першими пішли долати чорнобильське лихо – це пожежники. Тому низький уклін вогнеборцям, рятувальникам. Ми саме тому боролися, щоб вдвічі підняти зарплату цим людям, бо скажу, що минулого року вони отримували найменшу зарплату, десь 3 тисячі гривень. Це при тому, що вранці йдуть на роботу і не знають, чи живими повернуться додому. Ми боролися за підвищення зарплати, ми цього домоглися. Сьогодні менше 5 тисяч гривень ніхто не отримує зарплати у системі служби надзвичайних ситуацій. Також ми домоглися виділення 600 мільйонів гривень на нову пожежну і рятувальну техніку для того, щоб на пожежі доїжджали вчасно. І будемо боротися далі, підтримуючи права людей, які працюють, які захищають наше життя і здоров'я. Тепер повертаючись до теми роботи НАЗК. Це дивно, безумовно, чути. Чули коментар пані Наталі, де вона про прем'єра каже, я не буду коментувати цього чоловіка. Ну, це смішно. Я поблажливо ставлюся до цього чоловіка. Поблажливо ставлюся до цього чоловіка. Ви слухайте, я коли це чую, ну, в мене в голові не вкладається. Чи в нас держава, де є закон, де є врешті повага до статусу, чи в нас ото якийсь бардак. Голова НАЗК про прем'єр-міністра каже, я до цього чоловіка ставлюсь поблажливо. Прем'єр-міністр про голову НАЗК каже, вона в неадекваті. Державу перетворили на безвідповідальне територіальне утворення, де мільйони українців сплачують податки. Виявляється, для чого? Щоб вони між собою отак сварились. Я вважаю, що треба відновлювати залізну дисципліну в Україні, вертикаль. Залізною рукою долати всю цю анархію, весь цей бардак, всю цю безвідповідальність, тому що від цього страждають мільйони українців. Щоб мені хтось отак говорив про мене, та його б уже завтра не було. Мінімум, де був би на уранових рудниках в Смолино Кіровоградської області, а можливо ще десь далі. Їх обирають, вони собі по 300 тисяч зарплат нараховують кожен місяць, не можуть налагодити роботу і один між собою сваряться, як діти в пісочниці. Хай би сварилися, якби не за рахунок українців, якби від цього не страждали українці, які чекають від органів державної влади вирішення їхніх проблем, підвищення рівня життя, суворої виконавської дисципліни. Прикладом треба бути для людей, для країни, для всього світу. Тому я вважаю, що всі ці протистояння, як їх вирішити, дуже просто. Я думаю, що ми бачимо, що роботи немає і не буде. Тому треба голосувати новий закон про переформатування Нацагентства з питань запобігання корупції. Мені прикро про це говорити, але, наприклад, жаль, антикорупційні органи перетворюються в знаряддя політичної боротьби. І це найгірше, що може бути, тому що це дискредитує роботу цих органів. А найголовніше, що це вбиває віру українців, людей у те, що в нашій країні можна реально долати корупцію. Коли спеціалізована антикорупційна прокуратура випускає ледь не щодня заяви заангажовані і звинувачує мене в тому, що я там нецензурно поводився, а вони що чекали? Щоб я їм букет квітів приніс, чи може їх поцілувати в одне місце за те, що вони фальсифікують і вигадують кримінальні провадження проти мене з метою моєї дискредитації? Це по-перше. По-друге, для того, щоб закон говорить, на превеликий жаль, ті, хто сьогодні, зокрема, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, він погано знає закон, вимоги Кримінально-процесуального кодексу і Конституції України. Так от закон говорить, для порушення кримінального провадження повинні бути підстави, повинні бути факт вчинення злочину. Нічого подібного по відношенню до мене немає. Учора я був в НАБУ, я намагався впродовж кількох годин з'ясувати, в чому ж мене звинувачують, мені так ніхто й не повідомив. Більше того, стверджували, що ми вас ні в чому не звинувачуємо, ніяких претензій до вас немає. А після цього виступають із заявами, що начебто мене в чому звинувачують. Чому це робить пан Холодницький? До речі, він дуже образився учора, коли я його назвав рожевощоким генералом, виявляється, це для нього сильна образа. А для мене образа, коли 30-літній особа Назар Холодницький,
Холодницький отримує на свій день народження, на 30-ліття, звання генерала. У той час, коли ми маємо майже 10 тисяч загиблих військовослужбовців, а Холодницький жодного разу на фронті не був. І на день народження отримав генерала. Водночас добровольці, які ціною свого життя і здоров'я захищають країну, досі не можуть отримати громадянство. Але ж коли його коли він ставав генералом, тоді було все розтлумачено і зрозуміло. Для того, щоб людина в такому званні могла спокійно заходити в кабінети до інших генералів, оскільки це антикорупційний прокурор. І щоб не було ставлення, хто там молодший по званню, хто старший, тому максимально. Я думаю, було надано таке звання. Я думаю, якщо пану Назару не вистачало звання для того, щоб заходити в кабінети, то йому треба було дати не генерала, а зразу генералісімуса. У нас був в історії генералісімус Сталін, і генералісімус, здається, Іосиф Броз Тіто. От треба було і Холодницькому зразу дати генералісімуса, можливо, більш ефективно йшла боротьба з корупцією. Раз, пане, закінчу... не про це, поки далеко не пішли від цього, от хтось на когось там образився, ви матюкали цих прокурорів і детективів під час допиту? Якщо говорити, то детективів ні, а прокурора – да. Є там такий, їх там троє, якщо в мене є, я записував. Значить, порушив кримінальне провадження проти мене Сергій Козачина, начальник 6-го відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я його справді назвав «долбодятлом». І там було два детектива, Гультяєв Юрій, який вів допит, і Токарів Євген, який у нього був за асистента. Ці хлопці нормально, спокійно себе вели. Давайте не я, ви не про те, Павло. Ну, тому що там розовощоки, не розовощоки, нецензурно чи нецензурно. Давайте далі, Павло, по суті. Павло, будь ласка, ви не про те говорите. Якщо ми з вами зібралися, щоб ви мене питали, кого я як назвав, ви даремно втрачаєте мій час і час глядачів. Була це я хочу сказати по суті. Що стосується кримінального провадження, для його порушення немає жодних підстав і немає фактів вчинення мною будь-яких злочин. Те, що робить Холодницький, він це робить за командою президента Порошенка, якому він зобов'язаний, яким керує президент Порошенко. І він це робить з однією метою. З метою дискредитації мене, як політичного лідера і нашої команди. Тому що, очевидно, вони чи хочуть, можливо, нас в коаліцію загнати, чи, можливо, вони хочуть, щоб ми голосували за закон про продаж земель, чи про підвищення пенсійного віку. А взагалі, я вважаю, що це брудні методи для того, щоб дискредитувати своїх політичних опонентів. Я думаю, залякати. Да, но не родилась та людина, яка може мене залякати. Я хотів би сказати, що як і мільйони українців, як і все українське суспільство, коли і я, і наша команда голосували за створення НАБУ, за створення САП, за виділення фінансування, мільярдних фінансувань на ці органи, ми чекали реальної боротьби з корупцією. Не імітації, не профанації, не обманювання людей, коли вони перетворюють антикорупційні органи в знаряддя політичної боротьби, замість того, щоб спокійно, тихо, відповідно до вимог КПК, робити свою справу і сажати корупціонерів. А вони це роблять заради піару, заради заяв. Я скажу, що хотів би я бачити від НАБУ, від САП, від генерала Холодницького. І хай глядачі скажуть, вони зі мною згодні чи ні. Я наведу кілька справ, які я одразу почну розслідувати, коли прийду до влади. І ми змусимо це робити правоохоронні органи. Перше, Демчишин, колишній, я готувався ретельно до ефіру, Демчишин, колишній міністр енергетики, за час перебування на посаді заплатив більше 2 мільярдів доларів за придбання російського вугілля і російської електрики. На контрактах постачання вугілля в Україну і електрики сиділи фірми-прокладки. І я думаю, сиділи там тому, що получали через ці фірми, йшли откати. І от завдання генерала Холодницького – порушити кримінальну справу і розслідувати її. На жаль, цього не зроблено. Друга справа, яку я дам доручення розслідувати. Голова Національного банку Гонтарева, діяльність якої має бути розслідувана. Більше 80 банків знищено. Мільйони українців залишились без своїх вкладів. Зараз за рахунок коштів державного бюджету відшкодовуються збитки. Десятки мільярдів гривень надано рефінансування, яке не повернуто і немає жодної перспективи до його повернення. Я вважаю, що це має бути предметом антикорупційного розслідування. У цій же компанії голова фонду гарантування вкладів пан Ворушенко
Шелін. Це фонд, куди надходить майно з банкрутілих банків. Сьогодні цього майна більше, ніж на 400 мільярдів гривень. Це майно продається в непрозорий корупційний спосіб за бросовими цінами. Купують це майно тільки потрібні люди. І на цьому робиться величезна корупція, яку, на жаль, нинішні правоохоронні органи не розслідують. Ми голосували за закони про електронне декларування, ми голосували за закони про створення антикорупційних органів, тому що ми реально вважаємо, що країну треба міняти. Коли цей пан, якого ви включили, питає, де Ляшко взяв гроші, я зразу згадую, один американський мільярдер казав, ви мене питаєте за будь-які гроші, тільки крім першого мільйона. От я можу сказати за будь-які гроші, які я заробив, крім першої тисячі рублів. Хоча й за ту можу сказати, бо першу свою тисячу рублів я заробив, коли мені було 13 років. І я пас корів і телят у колгоспі, за літо заробляв по 300 рублів, і коли закінчив школу-інтернат у 90-му році, у мене на книжці було 3 тисячі рублів. І я можу розказати за кожну копійку, де я заробив. Тобто в мене немає жодних проблем відзвітувати. Я ніколи не прикидаюся, що я нічого не маю, що водночас, як і багато хто, маючи рахунки в офшорах, майно за кордоном, діти їх там живуть, а вони білі пухнасі 5 разів Луї Вітон на день міняють. Я живу чесно, я живу по правді. Закон зобов'язує задекларувати. Все, що в мене є, я задекларував. Пане Ложе, а ви чули Холодницького про ту саму вашу першу тисячу? Мовляв, не буде так, що я пас ягнята за селом, його словами. Пан Холодницький може говорити все, що завгодно, але є кримінальний кодекс, є кримінально-процесуальний кодекс і є законодавство України, яке кожен зобов'язаний дотримуватися. Білітристика в кримінальному процесі не допускається. Якщо антикорупційні органи хочуть довести справу до суда і отримати вирок суду обвинувальний, для цього треба докази, для цього треба підстави, а не білітристика і заяви в Твіттері чи в Фейсбуці. Це інше життя. А в нас звикли, у нас гадають, що корупція, боротьба з корупцією будується на заявах у Фейсбуці. Ні. Це кропітка робота, це дуже важлива робота. Так от я хотів би продовжити цю роботу замість антикорупційних органів, яку вони не роблять. Наступне доручення, яке я вважаю треба дати для розслідування корупційної справи, це діяльність голови НКРЕКП Вовка, вихідця із корпорації «Рошен». Встановлення тарифів або, наприклад, рішення НКРЕКП, яким виділено 2 мільярди гривень на придбання трансформаторів російського олігарха Григоришина. Завищена вартість цих трансформаторів у кілька разів. Я вважаю, що цей факт має бути розслідуваний. До речі, повертаючись до теми вугілля, буквально нова тема. Днями державне підприємство «Центренерго» уклало угоду із грузинською фірмою на постачання в Україну 700 тисяч тонн вугілля на загальну суму 1 мільярд 808 мільйонів гривень. Значить, вартість вугілля виходить, наголошую, грузинська фірма, яка з Грузії має поставити 700 тисяч тонн вугілля. Уся маленька Грузія, наша братська, видобуває 420 тисяч тонн вугілля. А грузинська фірма буде в Україну поставляти на 2 мільярди гривень 700 тисяч тонн вугілля. Так от, вартість тонни вугілля, яку будуть поставляти наші брати-грузини, становитиме 2600 гривень за тонну, плюс доставка, плюс таможня. Це 3,5 тисячі гривень, за які українці будуть платити у тарифі на теплокомуненерго. Оце корупція, а не будинок, в якому живе Ляшко. Далі продовжуємо. Бойко, колишній міністр енергетики, вся країна знає, півмільярда доларів украли на вишках Бойка. Чому досі не порушена справа? Чому Бойка не притягають до відповідальності? Далі справа. Льовочкін, колишній глава адміністрації президента України, який, будучи на державній службі, задекларував 3 тисячі метрів маєток у Франції, в Ніці. У мене просте питання, за які гроші державний службовець Льовочкін купив цей маєток? Наступне питання. Шевченко, міністр екології в уряді Яценюка. Посада міністра була продана Юлії Тимошенко. Шевченко – це помічник газового олігарха Онищенка. Весь парламент знає. Я неодноразово з цього приводу звертався і до НАБУ, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Із вимогою розслідувати обставини призначення Шевченка на посаду міністра екології. На жаль, справи по сьогоднішній день озвучено немає. Озвучено і написано, воно вже в Холодницького чи в Ситника? Я закінчу, до чого я це веду. Ще одна справа. Охендовського, голови
Центральної виборчої комісії. Вже двічі чи тричі НАБУ пред'являло підозру Охендовському, але тривалий час, незважаючи на висновки експертизи, де Охендовський власноручно розписувався в амбарній книзі партії регіонів, Охендовський не притягнутий до відповідальності, тому що всі на САП, яка має погодити підозру, цю підозру не погоджувала. Я, здається, здогадуюсь, для чого цей перелік. Так от, підсумовуючи, що всіх цих людей... до речі, ви спитали, чи є справи по цих людях? Немає. Я навів вам конкретні корупційні історії по кожній із цих людей. Але справ не порушено, при тому, що неодноразово ми з депутатськими зверненнями звертались до пана Холодницького. Пан Холодницький сказав, що він порушив проти мене кримінальну справу на підставі публікації в інтернеті. Ми десятки запитів робили і по Гонтареві, і по Ворушиліну, і по Бойку, і по Льовочкину, і по Шевченку. Справи не порушено. А знаєте чому? Що всіх цих людей об'єднує? Петро Олексійович Порошенко. Це всі люди або наближені до Порошенка, або в змові з ним, як, наприклад, Бойко і Льовочкін. І саме тому по всіх цих людях справи не порушені. Ну і нарешті ягідка на тортик. Сам Петро Олексійович Порошенко. Це дуже солодка рошенівська булочка для будь-якого борця з корупцією. Там бери будь-який епізод, починаючи від офшорів і закінчуючи зловживаннями на президентській посаді, і розслідуй справи. Але вони не розслідуються. А знаєте чому? Тому що пан Холодницький, який служить сьогодні президенту Порошенку, це головний президентський тормоз у реальній боротьбі з корупцією. Тому що сьогодні боротьби з корупцією в Україні немає. Сьогодні є профанація, дискредитація, коли антикорупційні органи використовуються у зведенні політичних рахунків. Я навів вам 10 прізвищ посадовців і кожну його справу. І спробуйте мені спростувати, що ці справи не повинні розслідуватися. У мене просте питання. Якщо ці справи повинні розслідуватися, якщо ми неодноразово з цього приводу писали депутатські звернення, чому досі не порушені провадження? Чому ці справи не розслідуються? Тому що вони при владі. Тому що їх покриває президент Порошенко. А Ляшко в опозиції до президента Порошенка. Ляшко буде балотуватися на наступних президентських виборах. І виграє їх з Божою поміччю і при підтримці українців. Що треба зробити Порошенку, щоб Ляшко не виграв, а виграв Порошенко? Для Порошенку треба дискредитувати всіх своїх опонентів, які становлять для нього загрозу. Перший із тих, хто становить для нього загрозу, це я. Саме тому вони сьогодні докладають всіх зусиль, в тому числі через отаких придурків, яких ви включаєте в ефір, для того, щоб спробувати мене дискредитувати. До речі, якщо вже на те пішло, він питає, де я взяв гроші, хай він розкаже, де він взяв гроші. Він в одному інтерв'ю розказував, що йому тесть, який водієм десь там працював, позичив 700 тисяч доларів. Дайте мені такого тестя. Мені ніхто в житті копійки не позичив. Я все життя пахаю своїм горбом. Пане Олеже, але будь ласка, нас не приплітайте до заяв про Я готовий відповідати на всі ваші питання. Дискредитувати. Ні, тому що ми долучаємо до нашого ефіру багатьох учасників політичного процесу, тому якогось злого наміру того чи іншого дискредитувати є запитання і відповідь, тим більше, що зараз у нас прямий ефір. Тому, до речі, користуючись тим, що ми в прямому ефірі, від мене пан Холодницький ховається, тому я хочу анонсувати, що завтра об 11 годині вся фракція Радикальної партії іде в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ми візьмемо Холодницького за жабри і ми змусимо його відповісти і суспільству, і мені, оскільки він виконує політичне замовлення по моїй дискредитації і дискредитації моєї політичної команди. Ми хочемо, щоб він сказав, в чому мене звинувачують, який злочин я вчинив, що розслідується, я як українець маю право знати. Гаразд, будь-яка людина, яку в чому звинувачують, вона має право знати, в чому звинувачують. Буде день.